він зараз десь на міжнародних почав грати, а погнали сняли, два рази, звісно. Дали йому такі. Кстати, такі і в тебе. Кур? ТСП. ТСП. Ну, кур? На цьому, ну, кур набагато хто грає. Окс. Ти фраєр, бля, замахується. Він як дальше справа, ну топс такий був. Молодець! Ігор молодця! Молодець! Я українському молодець. Молодець, Ігор, молодець. Да, молодець, так. Да. По-єврейськи. По-єврейськи, так. Да. Ну, давай по-єврейськи. Подача такая.